Hello, everyone. Hello, everyone. Hi, Shanti. Hi, Shanti. Hi, Ella in Florida. Are you back in Florida? Привіт, Ella. Like привіт, Флорида. Ти в Флориді? Oh, як тобі сподобалась Мексика? О, неймовірно. Я бажаю... Це було... Да, відмітити в якомусь якісь події закінчення події. Привіт, люди. Така маленька культура йде. Така культура, да, дуже здивовує після повернення в США. Я дуже рада, що ти зробила це. То ще був Гладалахарі. Давайте, зізнавайтеся, говоріть. Привіт, привіт. Привіт, Джоні. Добре. And Sandra directed me to La Villa del Ensueño. It was a beautiful place. А, дуже гарне місце. Lama Tim might be waiting for us to chat. Lama Tim чекає на нас. Або щоб ми поговорили, доки він прийде, поки він прийде. Привіт, Лора. Hi, so nice to see you again. Привіт всіх, рада всіх вас бачити. Hi, Кеті. Привіт, Кеті. Trying to find old classmates.
Я намагаюся знайти старе заняття. Де це було? Від Марини чи... А, привіт, Марина. Ось ти де. Сан-Франциско, привіт. Дайте мені написати тему. О, Тім з'явився. А, це Ева. Привіт, Франциско, Олександр. Привіт, маленький. Багато людей мають вимкнену камеру. Я не можу вас бачити, не можу послати вам любов. Шанті, щось говорить на іспанському. Каже, це було неймовірно красиво і чудово. Дякую, що запропонувала це. Я була одна в країні, я говорю з іспанською добре, але щось мій інтернет не працював, я гуляла під пекучим сонцем без інтернету, це було гарна практика, це було як, ну, гарна практика. Ой. Привіт всім! Доброго ранку! Так, добре. Декілька хвилин спізнилися. Ну, добре. Тож, сьогодні ми будемо закінчувати попередній клас. Якщо ви не були на минулому занятті, то подивіться. Ми закінчили, зробили декілька речей на попередньому занятті. Ми говорили про те, як бути в проміжному стані. Ми говорили про, використовували приклад, перехідний приклад в нашому особистому житті. Ми говорили про те, що відбувається, коли між подіями, дхарми, тому що одне з подій дхарми, і між цією подією і нашим реальним життям, або закінчуються наші відносини, або коли будь-яка перехідна стадія, і місце між цим, якесь, коли має місце невизначеності, коли ми не знаємо, що буде, і ми використовували метафору, як це бути між двох життів, що відбувається відповідно до Абідармі, коли ми відбуваємося в цій стані, як збираємося померти. Привіт, Хлоя, ти спізнила, звісно, ми почали одну хвилину назад. Так, що відбувається в цьому проміжному стані, в такому стані, коли ми майже перероджуємося? Ну, мені не подобається говорити так, це не так, але з точки зору сприйняття, це як така оболочка, ніби ви в клітці. Для людини є такий проміжний стан, коли ви зріваєте 9 місяців, ви є в очікуванні цього періоду, коли ми виходимо з лона матері, і починається ваше народження, правда ж? І ви дивитесь на це все, і ваші клітини, в вашому тілі починають бути схожими на людину, хоча вони можуть не до кінця сформованими. Так, і можемо сказати, що частина наш вже є такою, але ще не абсолютно така.
ми сприймаємо це, коли, коли істота Бардо, істота Бардо коли ми переходимо з однієї частини в іншу, ми використовуємо цю метафору, і ми вже фактично на етапі переродження в іншу істоту. Я маю на увазі, що ви вже знаходитесь в цьому перехідному стані. І були дуже круті питання на минулому занятті про барду істот, які залучені в сексуальні відносини між двома партнерами, між чоловіком і жінкою. І пам'ятайте, що це все абідарма. Добре? Чи є клітини зовнішні, коли зустрічаються сперматозоїд з яйцеклітиною, чи існують вони самі по собі? В вченнях говориться так, ніби говориться, що двоє людей, у них є сексуальний контакт, і потім Бардо таке: о, ви, це щось цікаве, це їм подобається, це їх цікавить, і це їм підходить, зустрічається сперматозоїд і яйцеклітина, і Бардо такі приймають участь там. Як це звучить? Так, вважається, що Бардо ніби поза існуванням, поза істотами, але ви можете знайти інше описання і визначення, що є ніби в інших релігіях, ніби є якась третя істота, яка проникає в ваше тіло, і якимсь чином ваша душа звідкись приходить, спускається, і також спускається в ваше тіло. Я не можу сказати, що так не відбувається, але нам потрібно подумати про це більше. За межами цього сприйняття піти глибше. Без того, щоб іти глибше, це насправді вам може допомогти. Ми маємо подумати, це має вам допомогти. Не буду вам говорити про це. Подумайте самі. Так, добре, люди. Маєте подумати, яка цінність цього розуміння. Як це розуміння смерті і стадії між стадії до переродження, як це може вам допомогти, як це може допомогти іншим в часи смерті, в часи, коли ми горюємо за померлими. Ось ви маєте вияснити це. Тож виясніть самі, чому це таким чином відбувається, і чому ми говоримо про це зараз. Це було таке коротке інтро, і ми говорили, коротке заняття, і ми говорили про, окрім істот Бардо, що відбувається в процесі помирання, коли наше тіло зникає, помирає, правда? І які ці різні стандартні процеси, які відбуваються в тілі? Чи є взагалі цей стандарт? Чи є взагалі досвід? Який досвід проходить людина під час смерті? Ми говорили про це. Ми говорили про чотири елементи і їх зникнення під час смерті, і який їх порядок. Чи запам'ятали ви, який порядок цих? Всі такі: ні, я тільки сьогодні це почув. Планета, вода, вогонь, вітер.
так, земля, вогонь, вода, вітер за $50 по-тибетськи. Скажіть правильно. Так, напишіть в чаті, або виговоріть по літерами, хто це був. Я не знаю, як писати по літерам. Хтось написав Сачуме Арлунг. Так, отримуєш 25. Чудово. Тобто вони в певному порядку ці елементи зникають. Перше земля, це тверда поверхня, потім вологість, якась рідина, те, що ми говоримо, да. Потім джерело вогню і джерело рухання, вітер. Ресурс переміщення вітер, і ми проходили через візуалізацію описання і описання, і сьогодні ми зробимо медитацію. І цю медитацію ви можете робити, і вам потрібно її робити часто, добре? І вам потрібно звикнути до неї. І це стає дуже важливим. В других частинах 18 курсів, тобто в інших 18 курсах, так, попереду ще 10, в нас ще 18, в нас ще дуже багато чого доведеться вивчити. А кожний крок будує один на одному. І ви такі думаєте знову, о, май, знову, Боже, знову 14 років мого життя, ніби. Вам потрібно, ну, ви зможете через це пройти. Це практика, просто це складається з практики, добре. І так, давайте зробимо зараз медитацію. Шанті, ти не виглядаєш на свій вік. І так, сядьте в зручну позицію. І перед тим, як ми продовжимо, не чути, як зі звуком. Все добре? Добре. Зум фантастичний. Подивіться, тому що в мене тут трошки... непорядок з кондиціонером. Добре. All right. Turn off your phones. Виключіть ваші телефони. Виключіть всі повідомлення на вашому комп'ютері. Yeah, Tracy, it's gonna be 43 degrees today. Так, Трейсі. Це буде 43-й рівень сьогодні. А, це на увазі 43 градуси сьогодні буде в них в Феніксі. А відчувається як 48. Добре. Закрийте ваші очі. Або просто прикрийте їх. І відчуйте ваше дихання. Feel the exhalations and the inhalations. Відчуйте видих і
Відчуйте і рахуйте вдохи і видихи. And see yourself way in the future. І подивіться на себе в далекому-далекому майбутньому. Ви лежите на ліжку. Possibly on your right side. Можливо, на правій стороні. And you're surrounded by those you love. І ви оточені тими, хто вас любить. You know it's now time for you to transition. Ви знаєте, що зараз для вас час переходу. Ваше життя зараз закінчується, підходить до закінчення, до зупинки. You're calm. Тут ви спокійні, розслаблені. And then you confess one thing that you've done in your life. І потім ви можете. That you have not confessed yet. One thing that. І ви можете згадати те, що ви не зробили в своєму житті, і те, що ви не прийняли, ви зізнаєтесь в тому, що чому ви не, чим ви не можете гордитись. And then you start thinking about one thing that brings you the. І ви починаєте думати про одну річ, яка приносить вам найбільшу радість, якесь добро, яке ви зробили іншим. Ви згадуєте про це. And then you look around the room.
Потім ви дивитеся навколо останній раз, і ви бачите всіх цих людей, яких ви так сильно любите, останній раз. Ви м'яко закриваєте свої очі. І ви починаєте відчувати, як ви знаходитесь за межами цієї тиші. І як зовнішній світ стає дуже тихим. Then you feel shaking a little bit at first, like the ground beneath you. Потім ви відчуваєте тремтіння, спочатку трохи, потім сильніше. Земля трясеться. І вона починає трястися все сильніше і сильніше. Відбувається велике землетрясіння. І частинки гір починають падати, як великі каміння. And you start running away from them. І ви починаєте втікати від них. І навколо ви бачите, що земля розверзається, і ви тікаєте від цього все ще. І бачите тріщини, розколені, і все, що лишаєтесь спокійним і усвідомленим. І коли це трясіння зупиняється, you begin to hear what sounds like rushing water. Ви починаєте чути звуки, схожі на шум води. Ніби як цунамі приходить на землю.
І вода покриває вас, велика, великий масив хвиль, і ви не можете це контролювати. Ви не можете контролювати, куди йти. Величезна повінь штовхає вас вперед. Ви оточені потоками води. Знову ви лишаєтесь спокійним і усвідомленим. And eventually the water dissipates. І раптом вода. And you find yourself on the ground. Розтіюється. І знаходите ви себе на землі. The sun is blazing. The ground is crackling hot. Сонце сліпить. It gets warmer and warmer, surrounded by fire. І земля розпечена до білого білого каменю. І everything is burning. Все стає гарячіше і гарячіше, і все починає палати. В вогні. Все горить. Yet you remain calm and aware. А ви продовжуєте лишатись спокійним і усвідомленим. І коли the wind starts to blow, вогонь зупиняється, begins to blow harder and harder, and you get swept up into it. Починає дути вітер. Being spun around like you're in a tornado, surrounded by swirling winds. Вітер все стає сильнішим, сильнішим, ніби починається в торнадо, і ви в торнадо. And you remain calm and aware. Ви оточені вихором. І дуже сильно виє вітер. А ви все лишаєтесь спокійним і усвідомленим. And the winds eventually die down. І потім becomes very quiet. Вітер затихає і стає дуже-дуже тихо. Вітер вщухнув. And you look off into the distance. Ви дивитесь. Quiet, barren land. And off in the distance you see a mirage. Ви дивитесь долину.
Виглядаєтесь calm and aware. І починаєте рухатись. Починаєте рухатись до цього міражу, який бачите далечінь. Спокійний і усвідомлений. And then you become surrounded by a soft mist, like a fog. Потім починається легкий бриз, подібний туману. І з'являється хмара диму. And then you begin to see little lights. І ви починаєте бачити легке світло, майже як surrounding you. Майже як світлячки, багато маленьких таких блистинок, іскорок. Ви оточені цими іскорками, і ви спокійні і усвідомлені. And all that fades away. And off in the distance, there's just a small light. І все це також зникає. Your awareness з дистанції. And it's a perfectly still candle flame. Just a light. No movement. І потім все стає абсолютно нерухомим. Як полум'я свічки. Просто світло. Без рухання. А ви все ще спокійні і усвідомлені. And as that light fades, it's a світло. You are surrounded by soft white moonlight. Ви оточені легким місячним світлом на вашому шляху.
just the soft, pale moonlight of a full moon. No light source, just surrounded by it. And that light fades into a І потім це світло зникає, і він перемикається на інше світло, малинове. І ви оточені цим світлом. You remain calm and aware. Ви лишаєтесь спокійними і все усвідомлюєте. And then that red light fades away. І потім це малинове світло згасає. Fades into blackness. І він переходить в темноту. Темряву. All there is that blackness. І все темрява. І ви спокійні, і все усвідомлюєте. And that blackness now fades too. І ця темрява також розчиняється. And your awareness is crystalline diamond, perfect. Ваше розуміння кристальне і діамантове, чудове, кристалічне. Ваша свідомість – чистий діамант. You are nothing yet. Ви ніщо. Нічого не лишилось.
And a feeling comes to you. Вище нічого. And that feeling is, I am that. І відчуття починають приходити до тебе. І ви відчуваєте це. And now return to your breath. Notice the sensations of your breath in your body. І ви повертаєтесь до дихання. Зверніть увагу на відчуття вашого дихання в тілі. І зробіть три довгих видихи. And when you're ready, you can open your eyes. І коли ви будете готові, відкривайте ваші очі. All right, so. Добре. Тож. Get familiar with that meditation. Наскільки вам комфортно в цій медитації? Практикуйте це. Зробіть її, тому що як. Тому що як якщо ви підтримуєте свої, підтримуєте це усвідомлення, проходьте кожну зі стадій. Це остання частина, де ви вже кристально чисті, як діамант. І ви ще ніщо. Right. It's possible that you could see emptiness during this moment. І можливо, в той момент ви зможете побачити пустоту напряму, порожнечу напряму, і щось з цим зробити. The process happens. І процес відбувається. Неважливо, не дивлячись на те, як ви помираєте, як ви проходите через ці стадії, це все залежить від вас, думки. Чи можете ви зберегти цю усвідомленість, чи можете ви не злякатися і не втратити цю усвідомленість? Чи ви втратите цю свідомість на якомусь етапі, тому що коли ви проходите через всі ці стадії, то ваш розум стає все грубішим і грубішим, і поєднання тіла і свідомості стає все гіршим і гіршим. І коли ми проходимо через всі ці стадії, розум стає тоншим і тоншим. Тому що це не дуже легка річ пройти через все це. Якщо ви зможете утримувати це, якщо ваша медитація достатньо хороша, вам потрібно мати
вам потрібно мати шамату, щоб зробити це, вам потрібно медитувати. Ось що значить підготуватися до смерті. Серед усього іншого. Найкраща річ, яку ми можемо зробити для нас, це практикувати. Для тих, хто не практикує ще, в останній момент це буде дуже пізно. І ми даємо дати ці вчення за 2 хвилини до смерті і очікувати, що людина зробить щось по-іншому, це дуже пізно. Ось що ми починаємо зі знання. Найкраще, що ви зможете зробити в момент смерті, це зізнати собі в поганих справах і порадіти за хороші. Тому якщо ви зможете очистити погане, вони зможуть не визріти. І коли ви підійдете до цього чистого світла, все, що відбувається, це визріває насіння і розкривається. А яке насіння розкриється? Не знаю. Кожна справа за мільйони життів. І покладіть їх в кулю і потрясіть, потім дістаньте. Потяніть рукою, дістаньте з будь-яку своїх справ. І потім, ох, і ви вже в іншому житті. Так, наступний слайд, люди. Добре. Це трошки лякає, якщо подумати про це. І це також це може дуже надихати. Якщо одна річ, яку ви робите в цьому житті, це добрі справи, це непогане життя. Це як виграти в лотереї, не зовсім погане життя. Я маю на увазі, що ви робите добрі справи для інших людей, ви сієте до гарне насіння. Кожен хоче переродитися з моїм котом. Це якась істерія. Добре. Це не погане життя. Просто захистіть себе від поганого переродження. Добре, робіть добрі справи. Це тільки одна мотивація. І радійте їм, коли насіння сходить. Це ніби ми робимо кришу від дощу. Це зростає експотенціально. Настіння росте в геометричній прогресії. Ви даєте $10 і отримуєте 1 лотерейний квиток. Ви даєте $100 і отримуєте 1000 лотерейних квитків. Немає інших причин. Немає інших причин, робити добрі справи. Є лише одна головна причина. Що ви хочете покласти в свою кулю для лотереї? Ось чому ми говоримо про бодхічіту і все інше. Так, Юлія. Так, говоримо про пріоритетність насіння. Так, це щось схоже на, коли ви в аеропорту і є затримка, і ви хочете вияснити, що відбувається, можливо,
Президент, літак президента сідаєте, і президент має сісти на літак, і ви маєте чекати, доки президент пройде. І якщо ви хочете місце президента, то ви не будете чекати. І президенту потрібно полетіти. Ми про це поговоримо пізніше. Це дуже класне питання. Добре, я пропоную практикувати з цією медитацією. Добре. На цьому занятті. Я думаю, це Ламрим 23-й. Чи ні? Чи 35-й? Так, 35-й по пріоритетам. І так, ми на занятті номер 6, і є дуже довгі дискусії в читанні. Я не буду проходити через всі деталі, ви все це прочитаєте самі, ви також можете почати дискутувати цими читаннями. Насправді є дуже довге пояснення, як починається світ, як мір зароджується, яка історія. І це навіть не історія, а космологія. Що відбулося в самому початку? Як це відбулося? І коли ви читаєте, здається, що це трошки наукова фантастика. Є елементи цього в цьому. І є різні довгі описання, як все це поєднується, як вони функціонують, якими вони великі були, як світ став світом, і вони вказали потопи, взяли якісь християнські традиції, і все це дуже привабливо, що мене приваблює в цьому. І багато людей говорять: ті, ну це все дуже дивно, як все це починається, як починається світ, нічого немає, пустий простір, пустий космос. Всесвіт. Уявіть, впустив всесвіт, нічого в ньому немає. І потім без ніяких причин, якоїсь причини, потім починає дути легкий вітерець. І цей вітер починає все бути сильніший, циркулювати по колу. Добре. І він функціонує по колу, він крутиться по колу, він стає все сильніше, швидше до того моменту. Уявіть диск. Ну, ви знаєте, як виглядають диски. Диск з вітра, він ось крутиться настільки швидко, що ви просто не можете навіть розбити його. Він так швидко рухається, що стає твердим. Ви не можете торкнути до нього, не можете опустити туди палець. І чекайте, мене ідея. Я хотів щось почекати. Добре. І говорять, це ніби 7 мільйонів миль. Вибачте, як ні. 7 товщина 7 мільйонів миль і просто безкінечна. Безкінечна кількість миль в ширину. Ось такий всесвіт, ось така всесвіт. І потім це перетворюється
Ти капланета, да, і потім все це перетворюється якось золотий, твердий, ну, щось схоже на землю, потім починає падати на цей диск дощі, на цей диск з вітра падає дощ, а потім вони говорять, ось вода, як вода тримається на цьому, а вони говорять, що тому що диск дуже швидко рухається, вода не може звідти випадати. Ну, тому вода, і вода також починає крутитись в цьому диску. І там зароджується, там стається твердою. Просто хочу переконати, що я правильно це розумів. Потім все йде більше і більше дощів, і потім вже формуються океани на вершинах цього дола. Та потім стає більше і більше вітер піднімає якісь частинки, елементи з цього диску, і потім так формуються гори. Ну, ви це можете все знайти в читання. І центральна гора піднімається в центрі. Піднімається сама центральна гора і 7 дисків із гір. Є центральна гора, а потім 7 дисків, які крутяться і формують 7 гір. І навколо окраїнам також окраїни гіри. І таким чином формується планета. І на цьому диску є 4 континенти. Вони оточені навколо цієї самої великої гори. Південний континент називається Джамбу, і на ньому ми живемо. Це той, на якому ми живемо. Це все є таке формування за 3 хвилини. Добре. І, можливо, ви думаєте, це звучить жахливо, втім, ну як? Наша планета взагалі-то кругла, вона не пласка, да, народ. Але хтось виявив, що земля кругла, хтось говорить, що вона кругла пласка. Що говорить Абідарма Коша? Так, народ, давним-давно. Якщо ви про це подумаєте, ось як я думаю про це. Звісно, це звучить трошки дивно, але я не думаю, що це дуже-дуже дивно. Я думаю, це далеко не так. От що трапилось вперше? Порядок. Я думаю про порядок. Що вперше? Так, задув вітер. Потім я думаю про вогонь, ніби вогонь загасає, вітер дує, а потім що відбувається? Вода, правильно. Є якась вода. І потім з цієї води створюються гори, земля. Хтось хоче все це поєднати якось разом? Так, Шанті говорить. Так, створення ніби це як протилежність розрушення. Так, це чудова відповідь. Це щось...
те, що не може, це як протилежність розширення. Покладіть на полицю в своїй голові, хай потримайте це, хай полежить. Okay. Добре. Да-да-да-да. All right. Да-да-да-да. Все, що ви маєте знати про знати, що є центральна гора, і оточення ланцюгом семи гір, і по окраїнам є кільце таке. Такий забор навколо. Це класно. І просто до вашого відома, тому що це п'яте питання в домашній роботі. Насправді це найкоротша домашка. Є три океани, які складаються з семи, не зрозуміло, чи саме. Це семи, є сім гір і є три океани. Okay. Найбільший зовнішній океан і є внутрішній. Просто уявіть. Саме найпростіше уявити, от є ці сім гір, між ними вода. Є якісь деталі, ви можете це прочитати і зробити домашку. Центральна гора зроблена з золота, а всі інші навколо із заліза. І зовнішні це ніби таке кільце. І всередині внутрішній океан. Це домашнє питання номер 5. Якщо серед вас є художники, які хочете це намалювати, будь ласка, і можете знайти в інтернеті цю картинку. Давайте подивимось. Я не думав, що це так класно. Добре. Тож. Ви можете зробити читання, якщо ви хочете намалювати картинку. Хтось запитав мене, чи робимо віртуальну реальність в процесі смерті? Відповідь так. Я хочу, щоб ви зробили це в першу чергу. Я хочу, щоб ви зробили самі візуалізацію. Чому? Це дуже особисте. Це дуже особистий досвід, правда? Коли ви підете на просунуті курси АСІ, ви починаєте вивчати все більше і більше про значення цих елементів, як ці елементи знаходяться в вашому тілі. І якщо ви хочете все глибше вивчити ці курси, вам потрібно піти в інститут вивчення йоги в ICI. Тому що більшість із цього знаходиться там, навіть якщо ви не знаєте, що це. Я не знаю, є курс, чи він доступний, але є курс. Поні і я зробили курс про 4 елементи. І як визначити і відчути кожен, і отримати досвід з кожного елементу в вашому тілі і насіння, які відповідають кожному елементу в вашому тілі. І коли ми отримаємо трошки більше знань, бази, ICI,
І потім ми починаємо все більше вивчати про це. Ви починаєте вивчати все більше про як отримати цей досвід. Що таке відчуття і досвід землі в вашому тілі, води, як відчуття вогня в вашому тілі, що таке спека, чи навпаки холод, чи вітер, всі ці речі, як вони поєднуються в вашому тілі. Є цілі розділи в медицині, які визначають це, і вони присвячені цим чотирьом елементам в вашому тілі, і аюрведа, тибетська медицина використовує, і китайська медицина використовується. Це зовсім інша система. Так. Так, баланс між цими елементами або дисбаланс – це є причиною певних досвідів. Тож ви можете попрацювати зовнішніми способами. Так, дивіться, є акупунктура, нутриціологія. Ви можете також пропрацювати внутрішній стан через медитацію, з точки зору медитації. І також ви можете пропрацювати на рівні насіння. Це ціль, насправді. Тож, якщо ви цей, хто завжди мерзне, вони говорять в цій системі, що є проблеми з вогнем, каналом вогню, можливо, забагато води або вітру. Ви працюєте над тим, щоб збалансувати це, у вас не буде великої проблеми, може, ви, як я, вам постійно спекотно. Що відбувається, коли вам постійно спекотно, ви роздратовані, злі, правда? Що? Ви можете з цим справитись, ви можете навчитись цим управляти. Чим більше у вас буде свідомості, усвідомленості, що мати з цим, як отримати баланс, і ви приходите до цього балансу. Дайте мені поглянути. Але причина, коли ви починаєте працювати з розчиненням цих елементів і все більше і більше заглиблюєтесь, і починаєте відчувати цей досвід, коли ви не помираєте, але ви відчуваєте цей досвід розчинення цих елементів, тому що, звісно, ви можете чекати моменту смерті. Або ви можете зробити це в цьому житті. І ви можете отримати цей досвід з цими елементами. Ви можете визначити це відчути, як ці елементи зникають, розчиняються в вашому тілі. І це частина причини, чому я вам не дав чиюсь візуалізацію. Тому що коли ви отримуєте цей досвід самі, це унікальний і належить вам. І частина з вас, частина, наприклад, мого досвіду, він не є вашим. Можна говорити, що від досвіду чи з досвіду, і ви можете по-іншому це назвати потім. Хтось намагається записати це словами, щоб розуміти цей досвід. І ми живемо в такому візуальному світі, і є такі фундаментальні основні
наші способи. Я хочу вибачитися, народ, якщо я вас зустріну в житті, не впізнаюся, не через те, що я... Це не через те, що... Тому що ви такі квадратики на моєму екрані, вибачте. Вибачте за те, що я... Хтось думає, що я маю впізнати, але я вас не впізнав, вас в Мексиці. Ви всі, але всі для мене маленькі квадратики. Коли я зустрічаю в вашому реальному житті і ну, отримуєте всю енергію від людини, я просто вибачаюсь, наперед вибачаюсь. Так, інколи мені потрібно, дуже близько приблизитися, але в мене є ще інша проблема. Проблема, мені потрібні окуляри для читання, тому я вибачаюсь. Життя. Коли у вас є цей досвід, і ви відчуєте цей досвід, можете побачити, як це слово направляється до вас по моєму особистому думці. Є різні способи, як це робити. Можна подивитись відео когось, можна потенційно, ну, додати якихось кольорів, можна або сформувати, або заблокувати цей світ. Ви знаєте, і це частина мистецької там роботи. Це бути різними, нітними. Знаєте, ви, мабуть, бачили ці традиційні буддійські танки. Оце Маджуші, оце Майтрей. Я купив один. Зараз вам покажу. Окей, добре. Почекайте хвильку. Так, добре. Тож, я купив в Мексиці. Там, де породують різні в місці, де вивчають різні мови. Я купив, ось бачите, там відображення в склі. Ось Найроба, і він тримає і висить, і наверху, зверху Барчагіні. Барчагіні, вона в білому. Чому мені це так подобається? Це перше, тому що Барчагіні не в червоному. І ось Найроба намальований. Це, що йому потрібно подивитися наверх, а він дивиться вниз. Він просто, якби він просто подивився наверх, це практично, якби він подивився наверх, побачив би щось неймовірне. Тож, чому я про це говорю? Тому що просвітлення істоти можуть з'являтися різними шляхами, правда? І якими шляхами ми можемо уявити, візуалізувати по яким причинам, але нам не потрібно прив'язуватись до форми. І форма залежить від вашого особистого насіння. Ми не очікували
А, такі ми не очікували це от почути на цьому занятті. Це ніби як це подібно до ручки і жувальної іграшки. Це було довгий ступ на питання Шанчі, чи робив хтось візуалізацію, і ви отримуєте їх, і потім намалюйте картину. Може, ви намалюєте щось схоже на це, і, можливо, це ви, і, можливо, ви побачите ідею, ось вона. Так, і тепер, коли світ був створений, так, вітер подув, вогонь, вода з'являється, потім дощі йдуть, формуються в гори, потім 7 гір, південний континент. Добре, прочитайте, будь ласка, це дуже-дуже цікаво, я знаходжу це цікавим. Зараз ми повернемось до... багато хто живе в сансарному житті. А про що це? І з чого складається це життя згідно Абідармі? Що підтримує це життя? Це питання. Є чотири типи харчування, які підтримують наше життя. Ви знаєте, що відповідь не загальна, а така специфічна. Ми знаємо, що це відбувається з насіння, але є чотири речі, які тримають нас живими, допомагають нам жити. Які також допомагають нам насправді продовжувати страждання. Перше, що тримає нас, підтримує нас, це черешні чи вишні. Їжа, так. Їжа і Якийсь татер тут. Чіпси, картопляні. Такі. Okay. Можливо, щось таке зроблене там. Зроблене з риби. То для кішок. Найскладніше те, що кішки їдять м'ясо, а я вегетаріанець. Хтось запитує мене, чи є складнощі бути вегетаріанцем на ретриті. Можна зробити ціле заняття з цього питання, тому що є різні способи думати про це, але давайте закінчимо. Так, перше, що ми їмо, це тверда їжа. Їжа, яка насичує нас. Так написано в вченнях. І на інша річ, яка насичує нас, і яка живить нас, говорять, дайте мені оглянути, це ваш контакт. Це контакт з речами, які створюють задоволення. Речі, якими ви насолоджуєтесь. Це щось, ніби подумати. Ми говоримо з точки зору Абідарми. А ви також подумайте самі. Думайте про, не насіння, ні, звісно, думайте про насіння, але тут. Ви думайте, коли ви насолоджуєтесь чимось, коли вам добре, коли ви чимось живитесь, а коли ви не насолоджуєтесь собою, коли ви не задоволені собою, то ви
Ви в депресії, тіло болить, ви ще нещасливі, незадоволені, ви стаєте невмотивовані, втрачаєте свою мотивацію. Ви знаєте, ви бачите ці речі. І можете бачити цих людей. Бачите це в людях. Люди, які живуть в гармонії з собою, у них немає якихось фізичних знаків, що вони не здорові. Так, депресія вбиває, буквально. Так, ви знаєте, є інші речі в буддизмі. Буддисти говорять, що психологія 21 століття написана в 350 років нашої ери. Вони говорять слово підтримувати. Сакчейн. Я поясню це через хвилину. Рух вашої свідомості, вашого розуму, це також є як вид харчування, як від того, що живить вас. Надія, наприклад, надія може бути дуже-дуже сильною. Уявлення нашого розуму, які можуть вам дуже сильно допомогти, підтримувати вас живими. Є багато прикладів. Один приклад в читанні, я думав про це. Це як історія з 1960-х роках, у хлопця був рак, і він почав приймати якісь новітні ліки, які вийшли від раку. І вони закінчились. І в адміністрації в Сполучених Штатах, і вони вирішили, що ці ліки не допомагають. І він почув ці новини, і він втратив свою надію. І потім знову ця компанія вийшла з новими ліками. І вони прибрали ті ліки, які були небезпечні. І вийшли новини, що ті ліки не діють, і він помер. З перспективою Абідарми ми називаємо це сила надії в нашому розумі. Якщо ви помираєте від спраги, хочете пити, і ви всередині пустелі, ви 35 кроків від джерела води, ніхто не помер. За ці 35 кроків ви пройдете ті 35 кроків до води. Але якщо ви не бачите воду, і за ці 35 кроків ви, можливо, помрете. Є дуже велика сила в надії, до життя. Я говорила вам про історію з мого дідуся. Мій дідусь, поки мій дідуся не помер, доки не зробив всі деталі, щоб потурбуватись про мою бабусю. Контракт був підтримати, машина була продана, але бабуся не могла водити. Вона була, не було погано свідомістю, вона багато пила алкоголю. Той момент дідусь не міг померти. Надія розуму. І в цілому свідомість може підтримувати вас. Кожен з цих трьох, вони підтримують нас, тому що вони функціонують, але вони також є джерелами
джерелами страждань, і це насправді дуже депресивне закінчення цього заняття. І їжа, яка, яку ви їсте, контакт, який ви маєте, який ви маєте з іншим світом, і рух вашого розуму, все функціонує, це функціонує, і таким чином це функціонує так, що створює страждання. Запрошуємо світа від армії. Всі говорять, ну, потім говорять, що ці чотири типи, це як причина, коріння всіх страждань, хвороб і болі. Так, це було класно. Це веде до старості і смерті. Було гарне заняття. Подумайте про це. Ми не говоримо про це з точки зору насіння. Ми говоримо це з точки зору бідарми. І з тієї точки зору, з якої більшість з нас функціонує. Що ми робимо в першу чергу, коли ми хворі? Ми йдемо і шукаємо причину. Чи вітер не в балансі, чи якісь елементи не в балансі. Вам потрібна правильна їжа, чи у вас достатньо надії в вашому житті. Може, ви відчуваєте сум, всі ці речі, правильно? І ми починаємо шукати підтримку, ми починаємо шукати контакти. Інколи навіть поєднання з іншими людьми, це вже є шлях, щоб прибрати біль. Так, серйозно це сприймається, дуже-дуже серйозно. Але також подумайте з точки зору, чому якась їжа нас підтримує, чому якась надія нас підтримує, чому цей рух розуму нас підтримує, а потім, ну, і це не буде ставати стражданням більше. Якщо ви розумієте, як працює насіння, ви також можете зрозуміти, як працюють ці речі. Так, так, круто, все кінець. Так, наш наступний клас, наступне заняття 3 серпня. Йдеться так. Так, це 3 серпня. У мене є дуже погана звичка. Я ставлю класи, заняття після того, як закінчуються якісь зустрічі, великі події. Я буду на великі події, завтра їду, і потім вже 2 серпня закінчиться ця подія, тому ми трошки розриваємо. Я не думаю, що це дуже добре. Що 10 років, тобто ми так їх розтягнули. Але наступні декілька тижнів, будь ласка, практикуйте цю медитацію. І якщо занадто багато чи занадто довго, почніть з м'яких, тонких елементів. Не робіть грубі. Робіть з точки зору, коли ви відчуваєте це бачення міража. Так, ви дуже довго мене не побачите. Може, я щось в Інстаграм викладу. Робіть цю медитацію. Хай вона вам стане дружньою, звичною. І також я вам рекомендую спробувати, коли ви проходите це розчинення елементів, намагайтесь відчути досвід, ніби ви, коли ви витягуєте, коли ви просуваєтесь, рухаєтесь через туман, дим, ці маленькі блискінки, коли ви бачите вдалечі спокійне полум'я, свічки, потім темряво, потім червоне світло, місячне світло, відчути, ніби це все всмоктується, ніби вони йдуть
всередину. Клас, клас. Ніби ви це втягуєте в себе. Гарного дня, гарної суботи. Я піду зараз в кафе, персикове дерево. І мати, от, прайс поїсти трошки цукру. Включіть мікрофон, скажіть, бувайте. Thank you. Бувайте. Have a coffee for all of us. And a cinnamon roll. I will. And a cinnamon roll. Rollo de canela. Bye-bye. Thank you, Katie. Bye-bye. Thank you, Tim. Bye. Thank you, Tim. Thank you, Tim. Safe travels. Bye, Tamir. Come on, Tim. Thank you, everyone. Ciao. Have a good day. Oh. Or good night. Bye. See you.